Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Усіх вітаємо з Днем Незалежності України. Зараз ми як ніколи показуємо, як ми боремося за свою свободу, за свою незалежність. І велику частину цієї боротьби все ж займають і роблять жінки. Тому ми сьогодні говоримо про жінку-незалежність. З Анною Братковою, волонтеркою, керівницею Центру допомоги жінкам та дітям та громадською діячкою. Вітаю вас, пані Анно. Вітаю. Тож, яка вона українська незалежна жінка? Вона та, яка на всіх фронтах наближує перемогу. Тому що сьогодні і весь цей час жінки відіграють не меншу роль, ніж чоловіки. І коли кажуть про те, що жіноче обличчя війни сьогодні стали все частіше зустрічатись, я думаю, що це правда. Велика кількість жінок сьогодні, це 17%, служить в лавах ЗСУ. Це більше, ніж 40 тисяч жінок. Вони зупиняють танки, вони дивляться у приціл, вони стоять над ворогом, тому що вони перемагають. І, звичайно, велика кількість жінок – це нонкомбатанки. Це ті, хто з іншого боку фронту, ті, хто в тилу підвищує рівень економіки країни, ті, хто працює в медичних закладах. І водночас залишається вдома, залишається з дітьми, з батьками, з літніми людьми, з людьми з інвалідністю, опікується ними. І роль жінки сьогодні насправді вона не перебільшена, вона така, яка вона є. Тому що я впевнена, що ми з вами, ви на інформаційному фронті робите дуже багато, а волонтери, волонтерки – це ті, хто сьогодні в Україні і поза її межами дуже багато робить для того, щоб наша країна скоріше перемогла і відстояла свою незалежність. Тому я думаю, що це дуже, дуже великий вплив на процеси сьогодні саме від жінок. Дуже багато символів незалежності – це все ж жіночі постаті. Які вам найбільше припадають до душі, якими ви, можливо, найбільше захоплюєтеся? Ви знаєте, я дуже багато свого часу приділила тому, щоб розповідати про видатних дніпрянок, про видатних українок. І мені завжди хочеться, щоб обличчя жінок, українських жінок, вони були більш відомі, ніж тільки ті, яких ми знаємо з літератури. Я не хочу навіть зараз сказати якусь конкретну жінку, але хочу привести приклад, наприклад, про те, що Україна на сьогодні займає 14-ту позицію в рейтингу світових жінок-вчених. В цьому рейтингу 42 країни. І ми ж всі розуміємо, що ми могли займати і вищі позиції лише через те, що нас дуже багато років пригнічували в радянські часи, не давали навіть просто доступу до цих премій, не давали займати жінкам наукою. Наша позиція сьогодні тільки 14-та, але наші жінки, вони сьогодні в STEM-освіті на найвищому рівні. Наприклад, українки займають перші місця на світовій арені жінок, які займаються фізикою, біологією, хімією. Тому я вважаю, що нам потрібно зробити, може, навіть окремо якусь таку історичну, хронологічну підбірку, розповідаючи про українок. Від княгині Ольги до Ярослави Могучих. Ті, які сьогодні здобувають і перемагають, і прославляють Україну, і, звичайно, дуже багато збирають донатів на те, щоб сьогодні підтримати військових. Також за ці місяці повномасштабної війни ми всі бачили, як працюють і як реально близько до серця прибрати до душі саме світлини з війни, та ж сама вагітна, так, коли окупанти поцілили в пологовий будинок. Тобто жінки також, от, як символ на фотографіях, от, може пояснити, чому воно більше працює. От саме жінка, ну, це буде моя жінка. Суб'єктивна думка, так, звичайно. До війни ніхто не був готовий. Ніхто. Навіть військові, які знають, як це робити, тому що це не могло бути допустимим в сучасному світі. Але ментально ті, хто про когось дбає, зорієнтувались швидше. Частіше жінка дбає про дитину, про літніх людей, про людей з інвалідністю. І ви знаєте, ми в нашому волонтерському центрі були свідками, приймали дівчат з Маріупольського будинку пологового. І
дівчата були скривавлені, дівчата були з перев'язками, дівчата були в дуже жахливому стані. Їх підтримували їх чоловіки, близькі, родичі. І мені дуже запам'яталась одна історія, коли дівчина, вона була з дитиною, якій було 10 днів. Вона приїхала з евакуації з Маріуполя. Вона була саме в тому пологовому будинку, просто деякий час вона перебувала ще в Запоріжжі, вона приїхала вже до Дніпра. Було видно, що вона дуже постраждала і фізично, і морально, але вона посміхалась і сказала, що якщо вона зараз не буде стійкою, то її дитина буде це відчувати. А вона хоче, щоб її дитина зросла психологічно здоровою. Тому, будь ласка, знайдіть мені спортивні штани і памперси. І коли мені буде трошки легше, я прийду вам допомагати. Тому що я бачу, як багато тут потрібно допомагати. І від таких слів, від таких наслідків, від таких вчинків, вони можуть бути тільки перемогою. Тому що незламні жінки українки. І я думаю, що ми маємо постійно говорити і підтримувати всіх жінок-військових. Тому що ми розуміємо, що їм трошки десь може бути важче, але вони ніколи це не покажуть. Тому наша підтримка з тилу також для них дуже важлива. І ми маємо постійно говорити про те, що наші військові – це жінки і чоловіки. Як ще вас жінки вразили, власне, в центрі допомоги жінкам та дітям? А у нас команда більше 100 осіб. Звичайно, що у нас є хлопці, у нас є літні люди, у нас є жінки, у нас є дівчата. Всі, хто в першу хвилю приїхав до Дніпра, коли евакуювався ще Харків з початку війни, майже всі залишились допомагати. Ми працювали без вихідних, ми працювали без погонів, як то кажуть. Тобто ми не знали, хто де працює, ми не знали, які професії, яка освіта, який там статус соціальний, як то дуже часто в суспільстві про це говорять. Наприклад, була історія, коли жінка прийшла за допомогою, потім кинула свої пакунки, які отримала, і пішла фасувати те, що привезли. І так відбувалось 3 дні. І через 3 дні вона підійшла до мене і сказала: «Ань, вибач, мені просто треба їхати, тому що діти приїхали, я не зможу більше приходити, але, знаєш, от мій телефон, я зможу завжди бути». Кажу: «Як хоч тебе звати?» Вона там сказала своє ім'я, я кажу: «Звідки ти, як ти взагалі тут зупинилась?» Вона каже: «Та я заступниця директора податкової одної там області. І я прийшла за допомогою, але сьогодні я хочу допомагати іншим». І ці всі межі, вони якось змінились, вони стерлись, і це все стало так неважливо, тому що важливим стали просто людські стосунки. І я сподіваюсь, і це мені, знаєте, як війна відкрила дуже багатьох людей, дуже багатьох жінок для мене, і для мене це на сьогодні вже дуже близькі люди. Я їм дуже вдячна, і сьогодні, хоч ми вже менше надаємо допомоги в нашому центрі, тому що всі процеси змінюються, ми переформатовуємось, ми зараз виходимо на рівень, коли ми більше надаємо сервісів, ніж гуманітарної допомоги, тому що ми бачимо дуже великий попит на психологічну допомогу, на моральну підтримку, на розвиток як жінок, так і дітей. Але ця команда, ці всі люди, які переформатувались за півгодини і роблять зараз іншу справу, це гідні люди. Я дуже щаслива, що я з ними познайомилася. Хочеться чудати слово Україні, але ми наш ефір не закінчуємо. Війна жіночого роду не дарма, на вашу думку? Війна – це завжди дарма в цілому, тому що не має вона відбувати в суспільстві. Але, ви знаєте, перемога можлива тільки спільними зусиллями. І я 100% впевнена, що наших воїнів, захисників мають підтримувати всі жінки України, незалежно від того, ми близькі, ми знайомі чи не знайомі. І сьогодні волонтери, волонтерки підтримують всіх військових, просто тому що їм потрібна допомога. Ми пишемо листи невідомому солдату, тому що ми не знаємо, як його ім'я, але нам не важливо. Нам важливо, щоб він просто це отримав. Нам важливо, щоб він повернувся додому. І ми його чекаємо будь-яким, яким би він не повернувся. Ми його вернемо до життя. І я думаю, що війна і жіночого роду також. Скажіть, будь ласка, чи дійсно все ж під час війни жіноче лідерство стає таке більш явне, більш видне, більше слави все ж жінки наразі отримують, бо вони багато роблять? Вони дійсно багато роблять, і вони – це ми з вами, вони – це всі ті, хто сьогодні
залишився і працює в так званому, нібито в минулому, чоловічому бізнесі. Тому що вважалось раніше, що тільки чоловіки можуть працювати на важких роботах, приймати відповідні рішення, займати керівні посади, але насправді це не так. Насправді це може виконувати будь-яка людина, яка має компетенції, кваліфікації і можливість це робити. Тому я бачу і впевнена в тому, що ці гендерні ролі, вони змінюються, стереотипи зникають, тому що ми, жінки, створюємо нові. Їх не можна позбутися, їх можна просто створити іншими. Звичайно ж, ми розуміємо, що наші захисники, а саме чоловіки, наразі потребують величезної підтримки, потребують багато амуніції, зброї, бойового духу і так далі. А чого зараз потребує українська жінка? Велика кількість жінок, яка сьогодні в тилу, яка сьогодні вдома, часом самотня, яка приїхала з евакуації, яка залишила свою домівку або тут, в своєму рідному домі, але також сама вона потребує захисту. Але дуже багато жінок сьогодні не кажуть про це. Просто мовчать, тому що треба бути сильною. Але це неправильно. Дуже важливо думати і дбати про себе. Тому що від нас з вами залежать ті, хто з нами поруч. Це наші діти, це наші батьки, це наше оточення. Тому я дуже наполегливо прошу всіх українських жінок не забувати про себе. Півроку війни, другої війни, скажімо так, продовження війни, але активної фази в нашій країні, вони вже дають свої наслідки. І прийняття вже пройшло. Нам треба робити для себе дуже багато речей. Не зупинятись. Нам треба вертатись до буденних справ. Нам треба поєднувати їх з роботою, з допомогою, з волонтерством, спілкуванням. Нам треба говорити про свої психологічні проблеми. Нам треба вирішувати, наприклад, якщо ми не можемо спати, якщо у нас постійне відчуття тривоги, якщо у нас є якісь вже наслідки цих всіх подій. Треба звертатись до допомоги, треба її шукати, треба приділяти час собі, треба займатися, може, навіть якимись такими справами, якими ви займались до цього. Це не соромно, це нормально. І просити про допомогу також, шукати її, телефонувати на гарячі лінії, звертатись до психологів, ходити на якісь заняття, ходити навіть, не знаю, на манікюр, на якісь такі речі, займатися такими справами, які відволікають і вертають до буденності. Тому що від цього дуже багато залежить. Наслідки наших психологічних травм ми будемо долати ще дуже довго, ми це всі розуміємо. Але якщо ми почнемо зараз, це буде швидше. Також, на жаль, українська жінка стикнулася з такою проблемою після 24 лютого, так, як зараз популярно казати, хейт. Хейт відчували на собі і ті жінки, зараз говорю про жінок з дітьми, ті жінки з дітьми, хто лишився, і ті жінки, хто поїхав. Звісно, зрозуміло, що як правильно, не знає ніхто. Але ж давайте, мабуть, скажемо глядачам, як не треба розмовляти і як не треба ображати. Що вибір кожного – це вибір кожного. Дуже з вами погоджуюсь. Я, наприклад, мама двох дітей, яка залишилась в Дніпрі. Тому що я розуміла, що, по-перше, я знаю і можу робити тут більше. Мої діти тут в безпеці, тому що ситуацію ми моніторимо кожного дня, ми знаємо правила безпеки. Звичайно, що ніхто не може розуміти і знати, що трапиться наступної хвилини, але ми маємо певні інструкції, всі ми в Україні зараз, і ми слідкуємо за новинами. Це дуже важливо. Хто зробив який вибір? Це суто вибір кожної людини. Ніхто з нами, з вас не може в жодному випадку засуджувати. Це, знаєте, як засуджувати того, хто апріорі не винен, в чомусь постраждали. Це ярлики. Це просто те, що ми вішаємо зараз на людей. І повірте, дуже важко всім, хто поїхав, хто залишився. Насправді це не має значення. Якщо ти патріотка, українка, не має значення, в якій країні ти знаходишся. Якщо ти зробила такий свідомий вибір, це твій вибір і твої наслідки будуть з тобою все життя. А займатися треба собою, своїм життям, думати про своє майбутнє, майбутнє своєї родини, країни. І мені здається, що це останнє діло взагалі про когось, щось погане казати, а особливо, якщо ви не знаєте цих людей і просто формуєте загальну думку. Це найгірше. Тому я всіх закликаю займатися і свою енергію
спрямовувати в те русло, яке сьогодні потрібно нашій країні, а в жодному випадку не робити цю сепарацію якусь всередині своєї країни, що тільки чекає ворог насправді. Продовжуючи тему захисту жінок, що також їм потрібно наразі знати? Ну, окрім того, що треба все ж про себе піклуватися. Ну, якщо ми з вами заговорили вже про те, що частина жінок поїхала з дітьми, рятуючи дітей, дуже важливим сьогодні треба пам'ятати про те, що нікуди не поділись світові величезні проблеми. Наприклад, торгівля людьми. Дуже багато людей, дуже багато жінок сьогодні потенційні потерпілі. Тому що, якщо є попит, звичайно, що буде пропозиція. Дуже багато людей поїхали в такому стані тривожності, на адреналіні, можна сказати, і не завжди піклуються про правила безпеки. Хочу сказати всім, хто їде за кордон, хто їде в інше місце, це нормально фіксувати, і це має бути у вас постійним навичкою, постійною, яку ви взагалі не припиняєте. У вас постійно має бути розуміння, де ви знаходитесь, хто поруч з вами, як називається населений пункт. Всю цю інформацію постійно треба відправляти своїм близьким, не вимикати Wi-Fi, фотографувати все, що ви робите. Наприклад, з такого простого ми стикнулися з тим, що коли були автобуси на кордоні з інших країн, які допомагали, нібито пропонували евакуацію, були такі водії, які відмовлялись фотографуватись. І це свідчило про те, що там був якийсь недобрий умисел. Тому, якщо ви просто підійдете і скажете, о, дякую вам, рятівник, давайте зробимо з вами селфі. Якщо ця людина нічого поганого не хоче, просто вас хоче довести до якогось кордону чи там до якогось іншого міста, в нього не буде, або в неї не буде жодних сумнівів. Але якщо відмовляється, подумайте, чому? Звичайно, що маєте ви бути завжди в групі людей, там, де велика кількість людей поруч з вами. Звичайно, що ви маєте розуміти, що якщо ви їдете в якусь країну, ви хоча б знаєте щось, язик, мову цієї країни, правила, обов'язки, де зареєструватись, загугліть, де знаходиться українське консульство. Тому що якщо вам потрібна буде допомога, то здебільшого вам будуть допомагати тільки представники вашої держави в цій країні. Звичайно, що волонтерський рух зараз дуже розвинений, але це просто сторонні люди. Вони сьогодні допомагають, а завтра ні. Волонтерські ресурси, вони обмежені всюди, в Україні, за кордоном, в будь-якій країні. Тому все одно вся безпека залежить від вас. І, звичайно, документи. 20 тисяч копій документів має бути у вас у кожній кишені. У дитини має бути браслет або якийсь там папірець, на якому написано, де шукати дорослих, які пов'язані з цією дитиною. Дуже багато дітей загубили за цей час. Просто страшна кількість. Ми навіть в нашому волонтерському центрі були постійно на зв'язку з Службою у справах дітей Дніпровської міської ради, тому що ми хвилювались, раптом буде якась дитина, яка буде без батьків. Що ми будемо робити? І були такі випадки. Вони були не загублені, але вони були там з братами, з сестрами, з тьотями, з дядями, тому що батьки не змогли виїхати. Звичайно, що дуже оперативно, швидко працюють наші органи, але це ми в своєму місті. Тут все набагато безпечніше, тому що тут є всі, хто працюють на благо цих дітей. За кордоном це важче. Тому дуже важливо піклуватися про дітей і навчати їх правил безпеки. Не довіряти стороннім людям, не йти за ними, завжди знати свою адресу. Такі прості, якби здавались правила, але дуже важливо про них знати і пам'ятати постійно. Пані Ганно, і наостанок привітання українців з Днем Незалежності і чого б ви хотіли побажати Україні? Дуже важко зараз, насправді дуже важко, тому що побажати я хочу тільки одного – перемоги і набагато більше збережених життів. Я бажаю нашій країні перемогти дуже швидко, зараз перемогти, зберегти життя всіх українців, які сьогодні боронять, живуть на нашій країні, і відновимось, відбудуємось, вилікуємо, будемо найкращою, ще кращою країною в світі. Я не знаю, якось так зі святом сьогодні не кажеться, не тому, що воно не свято, а тому, що дуже багато болю. Але слава Україні і слава нашим героям. І смерть ворогам, ворогам-окупантам, ми точно переможемо, адже ми незламні, віддані та незалежні. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Анна Браткова, волонтерка, керівниця Центру допомоги жінкам та дітям та громадська діячка. Говорили про
жінку незалежність, про те, як наразі жінка допомагає все ж нам перемагати ворога. Телеканал «Відкритий», Анна Горбенчук, дякую, що нас дивилися.